Але поки одні країни посилюють карантинні обмеження, інші живуть спокійним життям. У більше ніж 10 державах по всьому світу досі не зафіксовано жодного випадку ковіду. Переважно це острови. Тож науковці міркують, чи бува тамтешні місцеві жителі не мають вродженого імунітету до хвороби. Більше в матеріалі моїх колег. Туристично привабливий і вільний від коронавірусу. Італійський острів Джильо уже рік як становить загадку для науковців. Поки пандемічні хвилі накривають країну, острів із населенням 1500 людей спокійно приймає мандрівників і звітує про нульову інфікованість. Просто щастить, чи місцевих вроджений імунітет, що влітку намагалася з'ясувати професорка, дослідниця Паула Муті. Вона сама родом з Джильо. Тестування показало, що в жодного з перевірених жителів навіть не піднявся рівень імуноглобуліну. Хоча це не дивно. Ніхто з місцевих не скаржився на симптоми ковіду. Відомі випадки, коли на острів прибували інфіковані. Проте за дивним збігом обставин нікого не заразили. Науковці схиляються до думки, що міцному здоров'ю острів'ян сприяє кришталево чисте повітря. А ще можливий імунітет до близького коронавірусу патогену. Подібна ситуація і в деяких країнах Океанії. Приміром, у Кірібаті, Науру, на острові Кука та в Мікронезії. І досі жодного хворого на ковід у суворій Північній Кореї. Можливо, вірус просто боїться військової сили Кім Чен Іна. Це останній військовий парад у Пхеньяні. Ніяких масок і мінімальна дистанція між учасниками. Офіційні дані про відсутність вірусу не викликають довіри. За даними Wall Street Journal, який посилається на власні джерела, Пхеньян зробив заявку на безплатну вакцину від фонду COVAX. Людей тут не масово, але таки тестують на коронавірус. З іншого боку, якби слабка медична система країни зіткнулася із справжньою епідемією, це стало б гуманітарною катастрофою, вважають журналісти. Вільний від ковіду Туркменістан. Щоправда, лише офіційно. Всесвітня організація охорони здоров'я занепокоєна збільшенням кількості випадків ГРВІ та пневмонії в країні. На початку пандемії там навіть забороняли слово «коронавірус». Тепер тримають карантин, але про хворих не звітують, хоча вони, вочевидь, є. За даними ЗМІ, у Туркменістані працюють тимчасові карантинні ізолятори, звідки померлих віддають родичам у закритих мішках і наказують не відкривати. А днями країна зареєструвала російську вакцину «Спутнік». Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер».